Ніна Южаніна, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. У першому читанні депутати проголосували зміну до податків, збільшення цих податків. Як, на мій суб'єктивний погляд, це, власне, свідчить до того, що і парламентарі, наш уряд готуються до того, що війна може бути довго. І, зокрема, дуже хочеться, аби не повторилася ця ситуація, коли з'являється інформація майже офіційно від урядовців, що нема фінансування на виплат військовим з осені, тому що ледь не доходило до таких формулювань, що в уряді планували, що війна має завершитися влітку. Пані Ніна, розкажіть, наскільки важливі ці зміни, що вони означатимуть для простих українців, тих, хто дивиться наш ефір, і що це дасть для української економіки? Добрий вечір всім присутнім в студії, глядачам телеканалу. Насправді, ви говорите зараз, обговорюєте дуже актуальні питання, але всі маємо розуміти, що в цей час економіка країни має жити і бізнес має працювати, наповнювати державний бюджет. І ми маємо фінансувати всі потреби нашого сектору безпеки і оборони. І що вийшло в цьому році? Ну, по-перше, ця інформація, яка почала розповсюджуватися від влади, що в нас немає чим заплатити за вересень, там бойові чи взагалі військове забезпечення, мені здається, це неправильно. Абсолютно не потрібно було запускати такі розмови навіть в суспільстві, тому що ми маємо розуміти, у нас завжди, слава Богу, зараз є працююча виконавча законодавча влада, яка має терміново збиратися і робити все необхідне для того, щоб такого не сталося. Тим більше, що в нас такі можливості є. Ви зараз сказали про підвищення податків. І от це треба розглядати в комплексі з тим, що відбувається. Вчора був проголосований в цілому закон, це зміни до державного бюджету, де було додано, яким було додано 495,3 мільярда гривень в розпис держави. Тобто виходить так, що ми вже в середині вересня місяця, а у нас не зведений бюджет до кінця року. І це дуже погано. Ну, це, по-перше, це вперше в історії України, щоб складений бюджет не відповідав саме в такій сумі потребам на фінансування. І це ж фінансування не тільки Збройних сил, а всього сектору безпеки і оборони. І не тільки. І всю цю роботу, яка стосується того, які треба перегрупування зробити в державному бюджеті, як перенести платежі і не першочергові видатки, заплановані до кінця року, від інших міністерств і відомств до тих, кому нам потрібно зараз додати грошей для того, щоб відбувалось фінансування. Бо дещо відбувається просто тільки за рахунок пересування цифр, так простіше скажу. А деяку суму треба додатково зібрати. Так от, 495 мільярдів додатково треба зібрати податків до кінця року лише 30 мільярдів. Але навколо цього було стільки негативної інформації, що насправді це того не варто. Тому що ці 30 мільярдів можна було тихо зібрати за рахунок підвищення податків буквально одній-двом галузям, або привести у відповідність діючі норми податкового кодексу, і нічого б цього не було. Зараз все суспільство здогадується, про що йде мова, але до кінця не знає. Кожен українець, починаючи з 1 жовтня цього року, буде платити із заробітної плати, своєї заробітної плати і інших доходів, які оподатковуються, військовий збір збільшений до 5%. Якщо ви думаєте, що в назві військового збору означає, що ці кошти йдуть виключно на фінансування військових, ні, вони йдуть в загальний фонд державного бюджету, в загальний котел, звідки розподіляються потім кошти. Я дивилася сьогодні прогнозні цифри по бюджету на 2025 рік, і просто от те, що хочу з нового вам сказати, що в той час, коли я говорила на всіх ефірах, що кожен бюджетник, учитель, лікар, бюджет з любої сфери бюджетної точно заплатить більше і отримає менше доходів, якими може розпоряджатися, а це не маленька сума. По-друге, у нас ввели військовий збір
раніше не платили фізичні особи-підприємці на першій, другій і четвертій групі, для них буде обов'язковий платіж. Все це виливається вже в сумнів людей, а чи правильно це зроблено? Чи насправді немає в державі інших ресурсів? І в той час, коли влада говорить, ви маєте заплатити кожен за свою безпеку, давайте додатково зберемо гроші, то в цей час є інші ресурси, які можна було би підняти. І що найбільше насторожує, це планування видатків на наступний 2025 рік. Я подивилася проєкт держбюджету і просто не можу повірити, тому що найбільше зростають видатки, наприклад, на прокуратуру, більше 3,5 мільярдів на наступний рік. І уявляєте, в цій сумі збільшення їх оплати праці на 26%. Звісно, для них військовий збір, підняття військового збору буде непомітний, а для вчителя з його заробітною платою 10-12 тисяч – це суттєва сума. І при тому ми ж знаємо, що наші вчителі, якраз ті, хто отримує десь середні заробітні плати, найбільше донатять. Якщо ми подивимося далі, податкова плюс 3 мільярди, фонд держмайна плюс 2 мільярди, суди 1 мільярд 640 мільйонів і півмільярда бюро економічної безпеки. Як ви вважаєте, чи це от на фоні того, що відбувається в суспільстві, що говорила влада про те, що не вистачає грошей, чи можна взагалі жити за таким розписом? Де відповідальність ця? Тому, звичайно, зараз в Верховній Раді найважчі дні. І попередні, і завтра буде представлення державного бюджету. Треба намагатися всякими силами доводити, що ми не можемо жити в такий спосіб. Нам треба будувати насправді бюджет, який дозволяє виключно фінансувати всі збільшення, скасувати і максимально сконцентруватись на фінансуванні нашого сектору безпеки і оборони. У нашій студії є запитання до вас або коментарі. Спершу це Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластеру. Вам, Максиме, слово. Тобто, у мене є перше там невеличкий коментар. Чому ми вводимо нові податки у середині бюджетного року? Тобто, ми знаємо, що нові податки ми можемо вводити тільки з наступного року. Тобто, ми сьогодні порушимо законотворчий процес. Да. Бо дуже треба гроші. По-друге, я скажу одразу, як представник бізнесу, як власна компанія, яка ходить до спілки федерації роботодавців України, да, тобто, знаєте, я думаю, що воно так не працює. Збільшення податків не може привести до збільшення бюджету, да, тобто, це ж ми можемо подивитися на світову історію, да, тобто, я не знаю таких прикладів, де могло б бути таке, якщо корову більше доїти і менше кормити, вона не буде давати більше молока. Тобто, ми готові підтримувати державу завжди, да, тобто, ми це робимо постійно. Ну, давайте, якщо в нас є прямі видатки на оборону, давайте спрямуємо це конкретно на оборону. Ми кажемо сьогодні про 5% додаткових з кожного працівника. Ви, будь ласка, тобто ви думаєте, що ми зменшимо зарплату працівників? Ні. Це просто зарплата роботодавців. Зарплата залишиться тим самим. Тим самим ми зменшимо інвестиційні можливості бізнесу, ми заберемо всі гроші на інвестиції, і сьогодні це пойде в загальний фонд бюджету. Тобто просто незрозуміла стратегія, по-перше, це ніхто не попередив, яким чином нам пересматривати державні контракти, у тому числі в нас зменшується рентабельність по контрактах, деякі контракти будуть в мінуса. Ми пробуємо реально, тобто бачимо, що це взагалі потрібно було витратити з наступного року, як це потрібно. Друге, ми взагалі не зрозуміємо, куди ці кошти підуть. Ми готові давати ці кошти чітко в цільовий фонд. Давайте видамо фонд, це на заробітну платню військовослужбовців окремо. Ну от питання, чому, як ми до цього дійшли? Ви абсолютно все правильно зараз сказали. Вчора була провалена поправка, за неї проголосувало тільки 51 народний депутат. Це пропоновано мною про створення спеціального фонду в державному бюджеті для зарахування військового збору. Навіть якщо він би підвищився, якби ми мали би точно знати, я рекомендувала спрямувати Міністерство оборони спеціально на програму забезпечення військових і бойові виплати. Вона не була підтримана в залі. І якщо загально відповісти на ваше питання, ви абсолютно правильно говорите, підняття податків серед року, не спрогнозовані негативні наслідки, бо кожен пункт підняття податку саме на заробітну плату призводить до 2% збільшення зарплати в тіні. Саме тоді було дуже важко на початку 2014-2015 рік, пам'ятаєте, коли єдиний соціальний внесок
із 40% зменшували до 22. Ви думаєте, тоді в пенсійному фонді було достатньо грошей? Ні, ми шукали варіанти, як зменшити податкове навантаження, щоб більше стали заробітної плати. І ефект цей спрацював з роками, тому що якраз до позитивного зараз дуже в країні важко відносяться в нашій, тому що не вірять владі і говорять, давайте попробуємо. І коли влада витримала своє слово і не піднімала більше податкове навантаження на фонд заробітної плати, в нас більш-менш білі оплати стали наповнювати бюджети, особливо місцеві, податком на доходи фізичних осіб. Що буде далі? Ви правильно говорите, що бізнес вимушений буде підвищити, очевидно, заробітні плати і платити за свій рахунок, тому що в нас і так нехватка робочих рук, і люди звикли отримувати на руки чистими. Тому в результаті бізнес менше заплатить інших податків. Але цей ефект ніхто не прораховує. Порахували, що якщо помножити базу оподаткування на додаткових 3,5%, то кожного місяця буде додаткове наповнення 10 мільярдів. От вам така арифметика. Про негативні наслідки влада не думає. І тим більше, якщо комітет представляє людина, яка взагалі не бачить перед очима український бізнес. Все прикривається лозунгами про те, що ви маєте заплатити за свою безпеку. Юрій Підлісний, доктор філософії, завідувач кафедри політичних наук Українського католицького університету. Мені здається, що у цих питаннях щодо підвищення податків і так далі є дуже багато гарного пафосу, але якщо ми подивимося, що ціна питання до кінця року – це 30 мільярдів гривень. Так, то в нас можна подивитися, а скільки у нас перебуває економіки зараз реально в тіні. Отже, це є один з ресурсів. Але тут треба креативно підходити. Друге, а скільки у нас є цікавих схем, які використовуються на митниці, які, до речі, завозять по чорному різний товар і вбивають реального виробника. Крім того, якщо ми хочемо мати збільшення податків, надходжень у бюджет, то, можливо, варто застосовувати такі інструменти. Я не знаю, я не бізнесмен, але я чув від багатьох бізнесменів, що оці кредитування під 5-7-9% вони дали ефект, і вони запустили деякі виробництва, які дають податки. То, можливо, цей шлях розвивати. Я розумію, що можна багато пафосно поговорити, але чи воно дасть ефект? Бо, дійсно, якщо ми подивимося на середню заробітну плату в Україні. А я знаю людей, які мають зарплату до 10 тисяч. Угу. То в них забрати ще 3,5%, по них це дуже суттєво вдарить. Я вам відповім таким чином. От щодо тіньового сектору економіки, він насправді настільки виріс, що вже влада, я так розумію, не хоче за нього і братися до 40%. Щодо впорядкування роботи на митниці. Ну, для цього потрібно дуже багато сили волі прийняти політичне рішення і вивести звідти всі правоохоронні органи, які знаходяться в зоні митного контролю. І все це питання, якими треба було раніше займатися. А от припустимо, що насправді треба терміново зібрати 30 мільярдів. Але ж є джерела, якими можна швидко наповнити. Також вчора було продемонстровано, де можна взяти 18 мільярдів. От дивіться, в нас не використані до кінця року, залишаються 8 мільярдів. Це інвестняні з державного бюджету оплата, це індустріальні парки, це кешбек-програма і ще там різні програми, які на сьогоднішній день вони залишились невикористаними. Цей ресурс точно треба піднімати і забирати для використання, для фінансування Збройних сил. Але влада поступила по-іншому. Давайте підвищувати податки. Тому що нібито це виправдовує нас перед нашими партнерами, що ми теж щось робимо. От ми можемо змусити своїх людей платити більше. А насправді це абсолютне нерозуміння власної економіки і того, що треба робити. І на завершення цього блоку я вам хочу сказати, що я, наприклад, запропонувала, якщо у вас відбувається зараз легалізовані азартні ігри, і через азартні ігри проганяється в рік більше 200 мільярдів, а вони платять лише по домовленості
5% податкового навантаження. Чому? Люди всі платять, громадяни платять 18 плюс 1,5 зараз відсотка військового збору, а хтось із такого високорентабельного бізнесу, я боюсь навіть назвати це бізнесом, платить тільки таке мале навантаження. Давайте для них встановимо підвищену ставку. Ми порахували, і це навіть з того, що вони показують легально, що вони отримують, ми могли би зібрати з грального бізнесу, при ставці замість 18 встановити 50, 20 мільярдів гривень до кінця цього року. Тому все залежало від сміливості влади робити насправді щось, думаючи, а не за рахунок людей. Ніна Южаніна, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Плавно заходимо вже в завершальні хвилини нашого ефіру. Пане Фітьо, війна і фінанси – ваша тема. Чи буде нам достатньо грошей в першу чергу для обороноздатності забезпечення нашої держави цього року, наступного років? І чи ось ці зміни в податкових нормативах, про які ми зараз говоримо, і за які у першому читанні проголосували народні обранці, зможуть бути ефективними? Ну, коротко відповім так, але якщо про податки, то давайте про податки. Перша теза. Податки в Україні – одні з найнижчих в Європі. Це правда. Давайте, я не беру Молдову, там ще якісь там діосні, ну, там нормальні країни, скажімо так. Друге питання. Що таке, от пані Южаніна сказала, що там можна взяти 8 мільярдів, наприклад, індустріальні парки. Індустріальні парки, так оце і є ВПК наші, індустріальні парки, які би мали, там є преференції по податку на додану вартість, по завозу сировини, по платі за землю і так далі, і так далі. Тобто там є досить великі преференції. То, що стосується, то, що ми там, скажімо так, заднім числом ввозимо, або впродовж бюджетного року вводимо підвищення ставок податків, це не одиночні приклади, це ми знаємо дуже давно. Це і заднім, і ПДВ вводилося заднім числом, і так далі, і так далі. Тобто, чи соціальні внески. Отже, скажімо так, ми маємо розуміти, ми в умовах воєнного стану. Я вже говорив, Південна Корея. Південна Корея, там було кілька хвиль, коли населення несло власні заощадження. І треба було розуміти, що, ну, там також йшла війна, зокрема. От тому треба розуміти і треба з відповідальності ставитись до нашої держави. Друге питання. Де брати гроші? Давайте подумаємо так. О, зараз Зеленський їде з мирним планом. А давайте згадаємо, Путін, пригадуєте, був ковід. Путін з чим їздив? Він вакцину, він їздив по країнах, тоді він був в'їзний в різні країни, і пропонував власні три розробки. Були вакцини проти ковіду, і він просував розробки проти ті інноваційні розробки. Так само тут. Зараз Україна є передовик в технологіях, безпілотних технологіях, про програмному забезпеченню і так далі. Зараз не буду оголошувати весь список. Ось що має вести. Має вести наші технології. На цих технологіях мають розвиватися індустріальні парки. І ми маємо штовхати. Наступне. Якщо ми говоримо про ВВП Росії, це в доларах 2,2 трильйони доларів. Коли ми говоримо про ВВП України, це є 200 мільярдів доларів. Ви подивіться, де, а в нас населення в 4 рази менше, ніж в нашого агресора. Тому я бачу тут розвивати інноваційні технології, інвестувати туди кошти. Має Зеленський їхати за інвестиціями і просувати власні технології. Ми маємо наростити, а це від чого це залежить, таке низьке ВВП? Від продуктивності праці, вартості енергоносів. Тобто, перше, енергозабезпечення і впровадження інноваційних процесів, які підвищують продуктивність праці. І ще одна теза, наступна. Сьогоднішня формула перемоги – це роботи роблять роботів, які знищують інших роботів. Лєхов, коротка репліка, потім Скочеляс. Людина, яка планувала будувати технопарк по ВПК, а перших ВПК в технопарках немає, льготи на ПДВ. Да, тобто сьогодні... До завезення сировини. Там тільки податок на прибуток. І ПДВ на обладнання. Митні збори, я перевожу, митні збори. Підтримування митних зборів в тебе, відтермінування плати буде. Там природа мита і ПДВ одна та сама. Вільна економічна зона – це сьогодні дійсно є можливість для подальшого розвитку ВПК. Да? Це одна з сьогодні актуальних питань. Якщо ми візьмемо Польщу, то там 14 вільних економічних зон, в Сполучених Штатах 130. Тому одна із можливостей сьогодні – залучення коштів
це можливість залучення зовнішніх інвестицій. Інвестиції не приходять туди, де збільшуються податки, ніколи. Сьогодні можливість створити вільні економічні зони, долучити інвестиції в ВПК, інвестиції, які прийдуть в ВПК, вони прийдуть в економіку. Ми сьогодні не передамо сьогодні, вибачте, наші безпілотники за кордоном. Я спілкуюся з великою кількістю зарубіжних партнерів за кордоном, які сьогодні ставлять власні безпілотники. На останньому тендері в Лондоні, навіть для безпілотників для України, заборонили участь українських компаній. Власні компанії, які створені в Європі, можуть постачати. Сьогодні єдина можливість брати інвестиції, ну тільки під нормальні інвестиційні можливості і під приватні економічні зони. Скучиляс. Якщо по цій темі, то я скажу про два моменти. Тобто, спочатку мені виглядало, коли я почув цю новину про 5%, що це є позитивне рішення, оскільки дійсно підтримка Заходу падає, донати населення так само, я думаю, знижуються, тому що втома і в українському суспільстві, на жаль, спостерігається. От і тому фактично ці 5%, які передбачаються зарплати, це щось на кшталт примусових донатів, так? Тобто ми будемо донатити, але не тому, що ми хочемо, а тому, що від нас забирають ці гроші. Цікаве формулювання. Єдине, що от мене викликало застереження, ну, те, що податки, їх підвищення сповільнює економіку, це є, ну, аксіома, це зрозуміло. Тому тут є небезпека. Але мене ще викликало застереження те, що насправді ці 5% військовий збір, вони не підуть напряму військовим, виявляється. Вони підуть на дуже багато різних потреб, а там вже і корупція, і все інше. І тому я, от, на жаль, судді, після цієї передачі розчарувався в позитиві тих 5%. Пане Смілка, а військові не відчувають зараз те, про що ми говоримо в нашій студії, те, про що говорить українська влада, що треба десь шукати фінансування додаткове? Ви знаєте, я не перестаю дивуватися нашим інколи чиновникам, що, ви розумієте, військовий, який зараз на нулі, який щосекунди, щохвилини, щогодини, щодня ризикує своїм життям, для чого? Для того, щоб радникам депутатів піднімали зарплату, а він, сидячи в окопі, думав, утримує він ці бойові, які він кров'ю, потом, здоров'я, інколи життям заробляє, щоб він має ще думати, чи він отримає, чи він сім'ї перешле ті кошти, яка, щоб мала за що жити сім'я, і ні в чому. Ну, ви забираєте годувальника. А є різні наглядові ради, годувальника сім'ї, який міг там ремонти дома робити, то допомагати по господарці, заробляти десь на роботі гроші, приносити їх додому. Ви його вирвали повністю, захищати, він виконує сумлінно свій обов'язок, він ще має думати, прийдуть кошти чи ні, в той час, коли ви піднімаєте, кажу, своїм же тим же радникам, ви їх там маєте по 30 штук в тій Верховній Раді тих радників, он, то їм ви піднімаєте, а військові ще про це мають думати. Ну, знаєте, життя має форму бумеранга, і я боюся, що може прийти потім з часом такий час, що придеться відповідати, чому так, чому так. Не доводьте ситуацію до абсурда. Не доводьте. Ми бачимо, скільки... Знаєте, я спілкувався з ним прикордонником, не буду називати хто, який працює на Одеській митниці. Він сказав, ти знаєш, якщо б хоча б 50% митної, всіх тих грошей, які крутяться на Одеській митниці, з Чорного моря вивезти в Біле море, скажімо так, он, це б були колосальні гроші. Ми би могли не тільки не батальйони фінансувати, а бригади нові фінансувати, повністю забезпечити всім, якщо ті кошти вивезти. Ну, знаєте, декларувати боротьбу з корупцією, декларувати боротьбу з... 10 секунд мусимо завершити. А не робити її, ну, знаєте, це пісок в очі. Мусимо пам'ятати, справді, що зараз усе найважливіше для нашої держави відбувається на фронтах, і усі найважливіші справи роблять українські збройні сили, і лише коли вони будуть забезпечені усім необхідним, тоді ми можемо думати про щось інше. Це був проект «Говорить Великий Львів» на телеканалі «Еспресо». Дякуємо за увагу і до зустрічі наступного тижня. Переходьте до нас в YouTube «Говорить Великий Львів», бережіть себе і побачимось наступного четверга.
у Ютубі фіналізуємо, так, щоб усі отримали приблизно рівну кількість ефірного часу. Олена Живко, ну, по суті, у вас буде завершальне слово в нашому ефірі. Хоча, якщо в когось будуть репліки, я думаю, у Ютубі ми не обмежені ефірними межами. Лише обмежені комендантською годиною, так. Ця розмова про фінанси, які є, яких не вистачає, про ці податки. Ми ж пам'ятаємо, ця історія зараз, що не на... будуть збільшена кількість військового збору, але не напряму знов до Збройних сил, кудись буде потрапляти. І ми, здається, заходимо на друге коло, коли ми мали цю історію з ПДФО, яке забрали з місцевих громад. Місцеві громади дуже часто і дуже емоційно, іноді занадто емоційно казали, що ми цими грошима допомагаємо армії, дронами, верніть нам ці гроші. Я зараз процитую одного львівського політика, що він краще знає, як допомагати армії, ніж Збройні сили України. Я думаю, він розуміє, про кого йдеться. Але менше з тим, ПДФО забрали у місцевих бюджетів, і якось ми не відчули, що ситуація з закупівлею озброєнь стала кращою. Хоча, можливо, це моя суб'єктивна думка. Знаєте, в час війни я вам скажу, що інколи зупиняю себе на думці, коли повертаєшся з фронту, намагаєшся не думати про те, що відбувається. Чому закуповують бруківку, коли немає якихось якісних турнікетів на цей момент? Чому? Бо ти розумієш, що ти просто не виживеш в цьому цивільному світі своїм бажанням мати справедливість, знайти це все. І сьогодні, коли Віталій говорив про бумеранг, я думаю, ну але коли він вже торкнеться? Я хочу, щоб ті, хто приймають рішення, відчули на секундочку те, що відчуває людина в окопі, щоб вони відчули оці переживання сім'ї, яка чекає повернення захисника. І, можливо, тоді в них проснеться щось людське, людяне. Тобто, я не можу зрозуміти, що має ще відбутися, щоб люди в цій країні схаменулися. Підняли 5%, будь ласка, хоч 10%, тільки віддайте це на наших захисників. Скільки треба наголошувати, що в країні йде війна? І усі сили мають бути закумульовані. Ви знаєте, це і важко якось коментувати, тому що справді мені здається, що часто ті, хто приймають рішення, далекі від війни і від суспільства, тому що ми чуємо від простих людей, від цивільних, не лише від військових, навіщо нам нова бруківка? Ми розуміємо, що комфорт. Не треба комфортно. Ця бруківка, помальовані мости, як ти їдеш навіть часто, Донецька, Луганська область, ти бачиш, як в третій раз за рік фарбують міст. Ще якби синього-жовтий кольор, я розумію. Багато питань, чому. І прикро, що від оцієї їхньої такої зажерливості залежить доля нашої держави. Тобто, я думаю, що ми як народ теж маємо бути свідомі все-таки в часі війни задавати питання. Тому що точно не хочеться повертатися з війни, дивитися, як поліція 10 днів не може знайти вбивцю Ірини Фаріон, коли в нас на кожному кроці камери, коли виділяються мільйони на навіть у Львові на цю систему спостереження. На все виділяються мільйони, але результату ми не бачимо. Не бачимо результату боротьби з корупцією. Вона сьогодні просто процвітає. Сьогодні, як зазначила депутат Верховної Ради, 40% усього в ціні. Ви зазначили, що в Європі найвищі податки, тобто в нас найнижчі податки, але в нас найнижча зарплата, правда? В нас немає таких зарплат, як в Америці, з якої вони можуть спокійно платити податки. І оце все слухати прикро. Чесно вам скажу, прикро. І навіть не знаю, яких слів знайти, як це змінити. Якщо можна, про ПДФО громад. Я вважаю, це крок правильний, оскільки це дозволило централізувати фінанси і перерозподілити їх серед військових частин. Ці кошти, коли громада закуповує на свій розсуд, або там з якимись консультаціями, ті самі РЕБи, ті самі автомобілі, чи ті самі безпілотники, часто-густо це все і так відбувається через тендер, це відбувається прозоро. Але коли і бюджет, наприклад, там військової частини становив, ну, десь, ну, не хотів би згодитися, але десь приблизно якусь там суму. От, а ну це по масштабах цілої України, це мільярди, скажімо так. От, але от він якусь невеличку частину, але після того, як забрали ПДФО в громад, він зріс, ну я вам скажу, разів 5 або 6 бюджет, коли вже бригада, військова частина, ну, сама визначає, їм поремонтувати автомобіль, їм закупити безпілотники, їм закупити РЕБи. Я вважаю, що на такому децентралізованому управлінні це відбулося дуже добре. І, напевно, і оборонний кластер це також відчув на собі, коли безпосередньо почали закуповувати безпосередні учасники.